Місяць найбільших втрат в окупанта. Лютий 24-го став найсмертоноснішим для російської армії від початку повномасштабної війни. Про це говорить розвідка Великої Британії. За її підрахунками, у середньому за добу втрати встановили 983 особи. Чому окупанти зазнають таких жертв та що це означає для українського війська, думки західних експертів зібрала наша оглядачка Світлана Чернецька у Лондоні. Армія окупантів б'є антирекорди. У лютому із лав російського війська вибули майже 30 тисяч вояків і загиблими, і пораненими. Це найвищий показник від початку повномасштабного вторгнення. Такі дані надає розвідка Міністерства оборони Великої Британії. У середньому за день українці мінусували 983 окупанти. Військо агресорки продовжує тиснути по всій лінії фронту, незважаючи на такі великі втрати. Використовує так звані напади хвилями. Російські атаки зводяться до того, що вони зондують територію невеликими групами людей. Намагаються підійти достатньо близько, щоб битися майже в рукопашну, з гранатами та іншою зброєю. Це дуже повільний метод захоплення території, і він спричиняє дуже багато жертв. Просування будь-якою ціною пов'язане із виборами російського президента, кажуть військові аналітики. Перед переобранням Путіну вкрай необхідно показати захоплення нових територій та успіхи на передовій. Лише одна битва за Авдіївку коштувала агресорці 47 тисяч солдатів. В Інституті вивчення війни кажуть, на околицях міста полягло майже вдвічі більше росіян, аніж протягом цілої радянсько-афганської війни, а вона тривала 10 років. У битві за Берлін у 1945-му СРСР фактично втратив стільки ж людей у бою, як Британія за час всієї Другої світової війни. Так вони працюють. Це не означає, що такий підхід не потрібно було змінити. І я впевнений, що навіть в Росії існують думки, що така жертовницька система бою не мала би існувати зараз. Але я не думаю, що Путін переймається тим, скільки солдатів помирає на полі бою. Його бачення таке. У нас є можливість замінити цих вояків. В Україні такої можливості немає. Тож у цьому їхня сила. Виснажити українців по всій лінії фронту. За цю тактику армія окупантів може ще поплатитися, адже такі шалені втрати паралельно виснажують і російське військо. А отже, за сприятливих умов, тобто із розблокованою американською допомогою, ініціатива на полі бою може знову повернутися до ЗСУ. Наразі українцям треба лише утримувати лінію оборони. Під час цього росіяни отримують значно більше жертв. Навіть з недостачею боєприпасів українці все одно знищують велику кількість російських вояків. А що більше їх випаде з поля бою, то менше їх буде задіяно у великомасштабному наступі, який вони планують на літо. Крім того, з досвіду попередніх воєн нападники завжди зазнають більших втрат з розрахунком 1 до 3-5. За аналізом британської розвідки, РФ втратила 355 тисяч убитими та пораненими за час повномасштабної війни. Це в рази більше, ніж українські втрати. І якщо такий стиль російського війська збережеться у наступні місяці, то вперше втрати РФ будуть більшими за можливості мобілізації. Бо зараз агресорці вдається набрати від 20 до 40 тисяч рекрутів на місяць. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».